Минає час, віддаляючи цю пам'ятну дату, але люди, яких об'єднують спільні спогади про війну в Афганістані, члени сімей загиблих, учасники бойових дій в інших державах, представники міської влади щороку збираються разом, аби вшанувати пам'ять тих, хто не повернувся з війни, чиї героїчні подвиги навічно залишаться в серцях друзів та близьких. За офіційними даними, в афганській війні брало участь близько 160 тисяч українців, з них чимало повернулося додому у цинкових трунах, тисячі залишилися інвалідами. Велика повага до всіх людей, до вас, присутніх в цьому залі, за те, що ви робили в той час. Ви герої, ви зробили подвиг, ви відстоювали інтереси нашої держави, ви виконували свій обов'язок. На жаль, багато полягло, загинуло, не вернулися назад, в тому числі і на території нашого міста, і нашого Коростенського району, отримували гроби, хоронили, плакали, співчували близьким. Це теж наша історія, це те реальне, яке ми сьогодні маємо з вами. Для людей, що пройшли афганську війну, це частина життя, яку не викинеш ні з серця, ні з пам'яті. Багато юнаків загинуло там на чужій землі. За ними і дотепер плачуть матері. По закінченню офіційної частини учасники мітингу поклали квіти біля пам'ятника загиблим воїнам-інтернаціоналістам. Тим самим шанували світлу пам'ять солдатів, які віддали свої життя.